На Запоріжжі продовжують боротьбу з африканською чумою свиней. Перші випадки загибелі тварин зафіксували у лютому у Вільнянському районі. Тоді ж там оголосили карантин та почали утилізовувати поголів'я. Деталі у нашому наступному сюжеті. В даний момент замість кроликів держимо на місці загородок, держимо кроликів, держимо коз. 6 кролів та 2 козенят – ось і все домашнє господарство, яке залишилось у Якима. Кілька днів тому через спалах на селі африканської чуми довелося здати на утилізацію 4 свиней. Маленьких не докормили, 2 больших забрали. Ну а так що зробиш? Приїхали, може бути, просто забрали в судебному порядку. Тільки неізвісно просто одне, що правда це болячка чи ні тут. Ну, будемо побачити. В обласному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, спалах захворювання підтвердила експертиза. Тож і змушені були вилучити все поголів'я свиней у селі. Спочатку відмовлялись люди, були проблеми, 2 дні вони, собственно говоря, уговаривали, а по інструкції всі свині в очагі повинні бути ліквідовані, знищені. Останню вилучену тварину утилізували вчора. Майже 150 свиней спалили ось у цій величезній ямі на околиці села. Це все розрівняється, глибина до 3 метрів, ну, там навіть пережигаються кості. Вірус африканської чуми погибає при плюс 60. Уже погибає. Але зато він стійкий. В мороженому м'ясі може до 180 днів зберігатися. Саме тому на виїзді із оголошеної карантинної зони блокпости. Аби вірус не розповсюдився на інші райони, увесь автотранспорт обробляють спеціальним розчином. Це сучасне біосередство, вже перевірене, не вредне для людей. Правоохоронці оглядають машини, щоб хтось не вивіз із карантинної зони заборонене м'ясо. Пожалуйста. Карантин у Петромихайлівці триватиме 40 днів. На сьогоднішній день працюють спеціалісти Гуляйпольського району, завтра заступають на 2 поста, заступають Васильівський район. Чиновники вже пообіцяли селянам виплатити компенсацію за вилучених свиней. Розрахунок – 31 гривня за кілограм живої ваги. Закупочна ціна комерсанти, ті, що їздять по селу, 25 гривень. Дороже не дають. То я думаю, що 31 гривня – це хороша ціна. Знову завести у господарстві свиней люди зможуть лише взимку. За інструкцією, після карантину ще півроку триватиме заборона на розведення домашніх тварин. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область.